безпека українських торгівельно-розважальних центрів знову була головною темою на засіданні Кабміну. Надзвичайники відзвітували, під час перевірок по країні знайшли 15 тисяч порушень. Назвали великі столичні ТРЦ, які є потенційно небезпечними. Крім того, на Кабміні представили проєкт змін до виборчого законодавства. За роботою міністрів спостерігає наш кореспондент Ольга Чайкова. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, я вас вітаю, вам слово. Дійсно, Настя, новини цікаві. В Україні через пожежну безпеку чи, власне, небезпеку можуть закрити 37 торговельно-розважальних центрів. Такі дані дійсно прозвучали сьогодні на уряді. Нагадаю, що перевірки тривають з 30 березня. Вони почалися недовзі після того, як у Кемерово загинули діти у дуже страшній пожежі. Загалом інспекторів мають пустити до 30 тисяч торговельно-розважальних центрів, лікарень, дитячих садків та шкіл. І от сьогодні на Кабінеті міністрів назвали такі основні торговельно-розважальні центри, це дуже гучні назви, у яких уже знайшли порушення. Увага до питань безпеки практично не приділяється в торговельному центрі «Альтаїровський» в місті Одесі, в торговельному центрі «Рікос» та супермаркеті «Калібріус» у Рівненській області. По місту Києву із 357 перевіряється зараз 9 торговельно-розважальних центрів, з яких уже сьогодні можна говорити, що в Магілані і Дрімтауні вже виявлені порушення, що створюють небезпеку людям. Переважно порушення зафіксували у Донецькій області, Сумській та Тернопільській областях. От серед таких найбільших порушень – це те, що закриті пожежні виходи, відсутні шляхи для евакуації, також неправильно використовується електрообладнання. Інспекторів нібито пускають, однак уже зараз рятувальники скаржаться, що на них почали писати кляузи, нібито вони вимагають хабарі за те, щоб закривати очі на деякі порушення. Вони запевняють, що це не так, а от прем'єр каже, що головне не штрафи, а от саме закрити торговельну розважальні центри або інші заклади до того часу, поки вони не виправлять усіх помилок. Пошлемо екскаватори, перекопаємо входи. Відключимо електроенергію, але змусимо навести лад. Я вже це робив в своїй житті не один раз. Не випробуйте наші можливості і здібності. Сьогодні ж у Кабінеті міністрів уже згадали про майбутні президентські та парламентські вибори. Зокрема, Міністерство внутрішніх справ разом із громадськими активістами розробили спеціальний законопроект, який посилює відповідальність за правопорушення. От досить такі вони цікаві. По-перше, на 2 роки можуть сісти ті виборці, які братимуть хабарі за те, що вони голосуватимуть, також за те, що вони вкидатимуть не свої бюлетені в урни. А на 6 років можуть сісти ті люди, які підкуповуватимуть виборців. Також вже вперше запроваджується відповідальність для технічних кандидатів. Тобто мається на увазі, що вони також беруть гроші за те, що вони виставляють свою кандидатуру. Підкуп виборців залишається найбільшою загрозою об'єктивності проведення виборів в нашій державі і є, власне, ключовим викликом для правоохоронців. Також серед таких цікавих новацій, то хочуть звільняти від відповідальності тих людей, які, може, щось і зробили неправильно, однак потім пішли до поліції і про це розказали. Однак, якщо ця людина була організатором злочину, то, звісно, її від відповідальності не звільняють. Також хочуть зменшити відповідальність за те, що, наприклад, людина хуліганить і псує бюлетень або виносить його. Це для того, щоб було менше роботи у правоохоронців. Наразі така досить неприємна статистика, що 69% українців взагалі не задоволені тим, як відбуваються вибори, і лише 16% готові йти до поліції, тому що вони не вірять, що когось взагалі за це покарають. За попередню каденцію, на жаль, до відповідальності по фактам підкупу переважно притягувались бабусі, пенсіонерки або студенти. Цей законопроект дає можливість вести негласні слідчі дії органам правопорядку і дослідити всю систему, всю сітку підкупу, але не поодинокі факти. Ну і прем'єр сподівається, що народні депутати до літа таки подбають про те, щоб порушень на наступних виборах було менше.